Проєкт порядку денного сьомої сесії містив 93 питання, близько 70 із них – земельні. Розпочали засідання з кадрових питань, а саме Івана Драгуна призначили на посаду заступника міського голови, тож він достроково склав повноваження депутата. Натомість його місце зайняла Тетяна Верестюк. З призначенням його на посаду, зайняття якої згідно з Конституцією України і законом України про статус депутатів місцевих рад несумісне з виконанням депутатських повноважень. А саме заступником Бурштинського міського голови Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Далі депутати вносили зміни до бюджету Бурштина на 2021 рік, до програми соціально-економічного та культурного розвитку територіальної громади, а ще затвердили фактичну мережу закладів освіти Бурштинської ТГ. Долик Ігор. Іванюк Романович. Основним питанням було схвалення меморандуму про співпрацю та партнерство у межах реалізації програми IMTD USA «Оздоровлення економіки України». Ми працюємо зараз із всіми територіальними громадами. Наш проект він передбачений перш за все для того, щоб наповнити ці бюджети. Тобто ми будемо створювати нові робочі місця, створювати нові бізнеси, допомогти існуючому бізнесу. Програма буде діяти у межах бюджету, який складатиме орієнтовно до 20 тисяч доларів, кажуть представники IMTD USA. Гроші видаватимуться на ресурси. Ми створюємо точну філію, точну копію центрального офісу нашого головного і будемо координувати роботу на місцях. У нас мають бути всі ті самі посади, які при центральному офісі. Має бути своя служба безпеки, має бути своя бухгалтерія, свої IT, юристи свої. Депутати проголосували за меморандум співпраці та партнерства і уже планують створити робочу групу. Цим питанням займеться сам міський голова. Робочу групу буду я створювати. Я думаю, що в робочу групу війдуть фахівці, ми з ними будемо розглядати. Тобто робоча група повинна напрацювати проекти або напрямки, в якому ми повинні рухатись. Також депутати відправили на доопрацювання проєкт рішення про створення комунального підприємства Бурштинської територіальної громади «Спортивний клуб «Перемога». Діана Парепічка, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «Раї».